Вот это. Так, добрий день, друзі. Так, будь ласка, підходимо, переговори закінчуємо. Нагадаю вам, що благодійний фонд «Відвага», церкви «Відвага» проводить акцію роздача лаваша пенсіонерам. Акцію проводимо благодаря пожертвованням вірменських громад. Хто пам'ятає? Найри. Найри. Керівник? Вартан? Татося. Молодці, правильно. Хорошо, друзі, добре. Я дякую Богу, що Господь дав нам знову змогу, і ми сьогодні можемо бути разом, прославити Господа. І щоб вашу часу довго не тратити, ми зараз завершимо з вами молитву з миром Божим, розпустимо, і хай вас Бог благословить, поки решта появиться. Так, молимося. Творець неба і землі, ми тебе сердечно благодарим, дякуємо Бога, дякуємо тебе, Господь, дякуємо за твою милості, за ту ласку твою, за цей мирний день, що ми маємо, Господи. Благодарим вірменську громаду Найри, Господь, дякую за твою присутність на цьому місці. Благослови нас, раздача хліба, благослови Татьяну Юрівну, всіх наших пенсіонерів, і прослався, хай ім'я твоє буде возвеличено, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, слухай на небесах, нехай святиться ім'я твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас тяжке випробування, але вийди нас духовно. Нехай буде ними святославними молитвою. Амінь. Добре, друзі, всі пенсіонери, які тут, ви можете отримати лаваш, хлібом вас буде допомогти Татьяна Юрівна, будь ласка, підійдіть, отримайте і з миром Божим підете. Хай вас Бог благословить, будь ласка. Так, добре. І скажіть вашим сусідам, близьким, родним, також хай підходять і отримають. Можна вас попросити, якщо вона не ходяча, можна їй взяти? Ну, бачите, ми стоїмо, даємо в першу чергу ходячим. Который приходит, она вот, спросила, да, это где она живет? Я говорю, в Апрелюде, в Переселенце. А что она не может ходить? Она в мой парализован. Ну, почекайте, сейчас, идите пока уберите. Я ей звать-то? А? Я ей звать? Александр Александрович. Она сама из купера. Хорошо, добре, мы домой. Вы берите себе, Татьяна Юрьевна, дальше для Александра Александровна. Да. И хай она перезвонит мне, добре? А вы телефон можете, я не знаю. 067? Нет. Добре, хорошо. Добре. На здоровье. Ну что, друзья, добре, мы раздаем хлеб. Я что скажу, что під час съемки у нас телефон зів, так что у нас осталось последний лаваш. И на чем мы заканчиваем нашу трансляцию, напоминаю, что акция проводит благодарный фонд «Відвага», церковь «Відвага». Благодарю пожертвования 700 вірменських громад Найри, керівник Вартан Татусян. Саме найкраще мені помогла Тетяна Юрівна. І з віром Божим. Пока-пока.